Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії від Луки, 15 розділ, 7 вірш. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Побачивши, з якою любов'ю і розумінням Ісус ставиться до грішників, фарисеї і книжники нарікали, кажучи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу. Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм, «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Ісус прийшов врятувати грішників, а не лицемірних фарисеїв, які, прикриваючись виконанням ритуалів і правил, вважають себе праведниками. Біблія говорить, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Нехай кожен з нас завжди пам'ятає, що Бог вітає кожного грішника, який кається і повертається до нього. Нехай його милість і любов наповнить наші серця і ведуть нас по шляху праведності. Благословення вам у вашому покликанні та духовному зростанні. Амінь.